Сьогодні хочемо представити вашій увазі довгоочікувану новинку в портфоліо компанії КВС, а саме сорт озимої пшениці «Стромболі». Це середньоранній сорт, який характеризується найвищим потенціалом врожайності, формує високий врожай з високою масою тисячі насінин, високою натурою та високим вмістом білка. Даний сорт характеризується високою стійкістю до основних листових хвороб, таких як піренофороз, септоріоз листя, бура листова іржа, а також високою стійкістю до фузаріозу колоса. Це середньоранній сорт, який характеризується хорошим продуктивним кущенням, має високу стійкість до циркоспорельозної кореневої гнилі, а також високу посуху та зимостійкість. Основними перевагами даного сорту є раннє дозрівання, а також хороша стійкість до вилягання. Середня висота рослин становить всього до 90 см. Хочеться відмітити, що даний сорт на перецвів, біологічна врожайність якого становить близько 9 тонн. Придатний для пізніх термінів посіву і підходить для всіх зон вирощування в Україні. Обрали даний сорт, так як він є високотехнологічний, продуктивний, можна висівати як і ранні, так і пізні строки посіву. Також в нього є характерна особливість. Даний сорт, він є ранньостиглий і запас зимньої вологи йому, за рахунок того, що він є ранньостиглий, йому вистачає тієї вологи для високого врожаю. Сорт «Стромболі» є ексклюзивом компанії ТОВ «Спектр Агро». Щодо придбання насіння даного сорту, звертайтесь до представників компанії ТОВ «Спектр Агро» у ваших регіонах. Маємо багаторічний досвід співпраці з компанією КВС, яка є лідером на ринку зернових та технічних культур. Та співпраці з господарством ТОВ «Україна», яка має високопродуктивні технології, хороших спеціалістів, продуктивний високотехнологічний завод, який доробляє якісний посівний матеріал. Наше товариство займається вирощуванням насіння озимих культур, ярих культур. На даний момент ми знаходимося на полі озимої пшениці. На даному полі було внесено приблизно 160 кг ВДВ азоту. Вже проведено 4 обробки фунгіцидом, ще одна запланована. Тісно співпрацюємо з компаніями КВС та «Спектр». Маємо новітній насіневий завод, на якому доробляємо насіння, щоб наші клієнти отримали відмінної якості насіннєвий матеріал. З весни по мерзлоталому було внесено біля 160 кг азоту в діючій речовині. З зими пшениця вийшла гарно, без наявних хвороб. На даному полі вже було проведено 4 фунгіцидних обробітки, зроблено розрегуляцію. Ще буде один фунгіцидний обробіток від фузаріозу. А зараз розглянемо безпосередньо наші рослини. Хочеться відмітити, що рослини виглядять добре, мають хороший налятий колос, пройшла фаза цвітіння, рослини здорові. Будемо надіятися на високий врожай та хороше насіння. Характерною особливістю даного сорту є те, що даний сорт є ранньостиглий. Це дозволяє даному сорту в повному обсязі використати накопичену в зимовий період вологи для формування високого врожаю з високою масою тисячі насінин. Все буде КВС! Все буде Україна!